Херсон-Запоріжжя. Відстань – 350 кілометрів. У мирний час її можна подолати автівкою за 4,5 години. Микола, з міркувань безпеки, назвемо чоловіка саме так, їхав 10 днів. Опинився сьогодні в Запоріжжі, тому що під час своєї роботи в Херсонській області перші дні вторгнення військ Російської Федерації бачив колони, які видвигаються. Але ще в мене були справи, які повинен був завершити. Я висунувся до міста Мелітополь, і там вже думав, що не вірив до останнього, що таке можливо, і не розумів ситуації, і залишався та працював. Це передбачити, що так стрімко, так різко буде змінюватись ситуація. Такий швидкий наступ, дуже було страшно, тому я з Херсонської в Мелітополь, Запорізька область. Мені сказали, що на ту трасу виїхати напряму з Мелітополя в Васильів неможливо, там іде техніка, якась колона, і все було дуже незрозуміло. Тому я виїхав до міста Токмак, Молочанськ направлявся, ламалась машина, зупинявся, чинив, заправлявся, заправки я не розраховував на такий маршрут. Я бачив на власні очі колона, і російський військ вже наздоганяла мене, і я вже бачив, як вони діють. Вони під укриттям сіл та міст з одного села в інше, не дивлячись на те, що там цивільне населення, через їхні домівки, через їхні огороди продовжували рух. І вже на межі Пологівського району я вже застав обстріли. Було дуже багато, і маючи якісь втрати, вони продовжували рух і гнали мене до міста Молочанськ. Я зараз розумію, що не місто Мелітополь, не місто Молочанськ, Токмак не були готові до таких швидких дій, приготуватися та зустрічати цього ворога і чинити якийсь опір. Було так все незрозуміло, і я бачив на власні очі, да, вони, не питаючи ні в кого, нічого, зносили все на своєму шляху. І автівки, які були, стояли на обочинах дороги, виходили на мости і пуляли, жбурляли. Я залишився на ніч у місті Молочанськ, і вони відразу же підірвали чи влучили пострілом Молочанську електростанцію. І зникло світло зовсім. Якраз це вже був вечір, коли зникло світло, техніка якась ставала в Молочанській, дозаправлялась, заїжджали без дозволу, нікого не заскакували на подвір'я до людей. Люди боялись вийти, боялись хтось навіть визирнути, бо черги автоматні лунали всю ніч. Люди були налякані. Добре, що є люди, які мені поспівчували, приютили. Я не просився, вони запрошували мене і в дім. Далі ще гірше, Токмак. Я бачив вже їхня техніка, і там стояла. Ті дні був дуже наляканий, не було зв'язку, всі вишки, все вразили, не було ні світла, ні зв'язку, нічого. Тобто своїй сім'ї, рідним передати, де я знаходжусь, не мав змоги. Я під'їжджав на заправку при в'їзді, місто повністю знищено, повністю будинки, що знищено. Я не осмілився їхати на Запоріжжя. Були постійні і в день обстріли. Застряв я в місті Токмак, і там почались бойові дії прямо в місті. Я вже не мав зв'язку, інтернет не працював, я не міг навіть налагодити навігатор, куди мені виїхати. Всі боялись, і мене боялись, то, що я з тої сторони якби їхав. Не знали, люди не знали, як це сприймати і таке інше. Тому потім вже вранці я і бачив, як багато
і цивільного населення отримали поранення під час тих обстрілів і в Молочанську, і в Токмаку. Бачив там в центрі міста Токмак, КТБ, два військовослужбовці Національної гвардії, їхня форма була вбита. Місцеві люди як могли, так і допомагали, щоб їх евакувати. Але це було жахіття. І зараз ми знаємо сирени, надо спрятатись. Але на той час і світла немає, електроенергії, ніяких сирен, нічого не спрацьовувало. І вночі людям хто міг пояснити, що робити? Це люди, які пережили. Я з ними тих міст, Молочанськ, Токмак, це. Так, я розумів, що потрібно якийсь підвал, якийсь, але бачив, що і в дом влучило, і там нібито були люди. Ну, вони туди прятались і їх засипало. І там був запеклий бій. Вони зі всієї зброї відкрили вогонь, і склади там палали, зривалося все. І потім знайшов, який вирушали на Оріхів. Я добрався до міста Оріхів. Не було маршрутних таксі, нічого, щоб сісти, підсісти до когось, не було можливості. Люди виїжджали всі з речами, з дітьми, повні машини, боялись кого. Ну, не боялись, не мали змоги брати. Тому ще й певний час я пробував в Оріхові. Коли вже був в Оріхові, там зарядився, теж у пересічних людей, вони трохи підзарядив телефон, і так як не пам'ятав номерів телефонів рідних, підзарядився і зателефонував, що я. Вони також хвилювались, вони думали, що я в Херсонській області. Зателефонував, що я вже їду додому, мене підсадять, скоро буду. Те, що я побачив, це вже не зітриться, мені кажеться, в моїй пам'яті. Ці почуття, які я відчував ті дні, мені дуже хотілося жити. У мене є сім'я, про яку я повинен дбати, діти. Так, в ці тяжкі хвилини я думав, якщо я вмру, то хто буде дбати про моїх дітей, як вони будуть без мене? Я за ці дні дуже переродився. Я поняв, що таке ціна життя. Я буду захищати свій рідний край, боронити нашу країну. Мабуть, 95% тих людей, що там живуть, вони не будуть ніколи виїжджати. Вони будуть на місці, тому це їхня земля, їхні домівки, їхні сім'ї. Вони будуть до останнього, як і я, до останньої краплі крові боронити свою країну, свою домівку.